Відомий політик Борис Колесніков зустрівся з жителями Покровського району. У селищі Першотравневе, селах Котліне, Лисівка, Новогродівка опозиційний прем'єр-міністр і громадяни обговорили шляхи вирішення нагальних проблем у сфері соціальної інфраструктури сіл. В процесі зустрічі жителі Покровського району змогли обговорити з гостем проблемні питання, що стосуються медицини, водопостачання, освіти, підприємницької діяльності, транспортного сполучення і ремонту доріг. А також висловили впевненість, що майбутній склад Верховної Ради буде більш плідним, ніж колишній. Першим об'єктом відвідування на шляху політика став дошкільний заклад «Оленка» в селищі Першотравневе. Зараз дитячий садочок відвідують 36 діток з кількох сіл Першотравневої сільської ради. Планується відкриття ще однієї групи, але для цього необхідно зробити ремонт кухні, їдальні, оновити систему опалення та утеплити стіни, а також відремонтувати покрівлю. Серед загальних проблем – відсутність нормального водопостачання через низький тиск води. Також селяни просили допомогти в ремонті дороги обласного значення і пустити ще один автобус для підвезення дітей в міські школи, адже школи в селищі немає. Також через відсутність транспорту багато жителів Першотравневого не можуть працевлаштуватися в місті. Наша задача – розвити тут малий бізнес, щоб у людей були средства. І, безусловно, ми, як налогоплательщики, крупніші тут, ми робимо все, щоб у малышей наших і тих людей, які нуждаються в медицинській допомогі, все було. Якщо глобально говорити, завжди всі країни допомагали селу. В Бельгії, в одній з найцивілізованих країн Європи, якщо ви відкриваєте супермаркет в селі, і він убиточний, правительство Бельгії доплачує кожному супермаркету, лише би у людей все було. Я вже не говорю за такі речі, як дитячі сади і медицинська допомога. Тому, як у нас власті розуміють ринок, так, такого ринку в світі немає вже давно. Все, соціальна підтримка оказується огромною. Всіми правительствами всіх цивілізованих стран. На цьому все і держиться. І то фермерське господарство, яке у нас люблять рекламувати, построили в настоящому виді тільки Сполучені Штати. Що можна зробити за счет бізнесу? Якщо є можливість заробити на місці, створити малий бізнес, ми зараз починаємо небольші м'ясокомбінати, кондитерські цеха, пекарні, створити, щоб у сіл були доходи. Ніхто від допомоги селу не відкажеться. Як в образовательних речах, в здравоохранительних речах, безусловно. Тому що молодь, якщо ми хочемо, щоб молодь була в селі, значить ми повинні її заінтересувати, іначе нікого не залишиться. Далі політик відвідав ФАП селище, де з медичними фахівцями обговорив просування профільної реформи. Проблема схожа з більшістю малих населених пунктів – відсутність достатньої кількості фахівців. І над цим треба працювати найближчим часом вже новій Верховній Раді. Завітав Борис Колесніков і у село Котлине, де теж поспілкувався із місцевими жителями. Під час активного діалогу люди озвучили безліч наболілих питань, із вирішенням яких політик обіцяв допомогти. Встречи с людьми обязательно нужны, потому что мы как бы телевизор телевизором, а живое общение – это совсем другое с человеком. Если на живую пообщаться, о чем-то спросить, поговорить и все рассказать, то, что есть, он все выслушает, я думаю, может, нам все-таки поможет. Мы к Борису Викторовичу обратились с просьбой, чтобы помог нам поменять столбы в селе, потому что у нас очень огромная проблема, и он нам пообещал этот вопрос решить. И еще мы, просили поспособствовать, щоб вирішився вопрос по об'єднанню громад, щоб на нас не давили, щоб чуть-чуть помогли, щоб вислухали хоча б нас, що ми хочемо і як ми хочемо об'єднатися, щоб сохранити село, щоб у нас оце все осталося для наших дітей і внуків. Приїхав Борис Колесніков і до Лисівської сільської ради, де оглянув будівлі бюджетних приміщень, місцевий клуб, дитячий садок, ФАП та школу, поспілкувався із жителями. Мало того, що помог, взагалі ми давно його знаємо. Чоловік, який дуже мало говорить і який дуже багато робить. В нашій школі взагалі повезло, коли автобус давали, автобуси роздавали, директор прибіжав і почав замітати гараж. Говорить, я побачив в цьому чоловіку, якщо він сказав, автобус завтра буде. Нам точно цей автобус дали. Він до сих пор 12 років нас прослужив, ми взагалі бережливо відносимося до цього. І він нам подарував корг, синтезатор новий. Спочатку мы его даже не поняли, насколько это сложная машина. Вот. Сейчас мы на нем уже играем немножко. Не хватит, наверное, моей жизни, чтобы изучить все функции этого аппарата.
Підбиваючи підсумок зустрічі, Борис Вікторович зазначив, що для розвитку економіки в регіоні необхідно залучати інвестиції, які варто спрямувати на нові підприємства машинобудування, харчової та легкої промисловості. Для малого та середнього бізнесу слід зробити доступні кредити, а на селі відродити кустарне і ремісничне виробництво. Ось тоді місцеві бюджети нарешті зможуть вирішити і проблеми освітлення вулиць, і ремонту доріг, і дати привабливу зарплату місцевим медпрацівникам.